У молоді Тернополя свято. Вербну неділю юнацтво Тернопільсько-Зборівської єпархії греко-католицької церкви традиційно відзначає по-особливому. Розпочнуть День молоді молитвою за навернення до Бога юних мешканців міста. Відбудеться духовне дійство 25 квітня в храмі святих Володимира і Ольги на масиві «Дружба». В п'ятницю у храмі Пресвятої Троїці на вулиці Чайковського 1А збирається молодь у 7 годині вечора і буде молитва чування, цілонічні чування для нашої молоді. В 7 годині вечора ми розпочинаємо хресною дорогою, відтак буде дуже цікаво різних заходів, будуть духовні особи, які будуть спілкуватися спільно з молоддю. Отже, хто би хотів дійсно цікаво провести час, також помолитися. Узгадаємо, що це є останній день чотиридесятниці, тобто прийти, помолитися, побути спільно з іншими молодими людьми, то запрошую на ці чування. Свято в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим тернопільська молодь відзначить театралізованою ходою. Колона стартує в неділю о 9:30 на розі вулиці Йосипа Сліпого та Руської. Буде ослик, буде особа, яка виконуватиме роль Ісуса Христа, також будуть якби особи, які виконуватимуть роль також апостолів, також багато людей, які прийдуть з відками, галузками, щоб долучитися до того тої особливої події. Тобто театралізовано відтворити, а з іншої сторони собі пригадати, що би мало значити оце свято в'їзду Господнього в Єрусалим для кожного з нас. Після походу з осликом в архікатедральному соборі міста відправлять божественну літургію, а о 15:30 в Українському домі «Перемога» відбудеться ще один духовно-мистецький захід для молоді.